Файний ранок продовжується. Дякуємо за те, що прокидаєтеся разом з нами у ніч з 13 на 14. Українці відзначають Старий Новий рік. Звідки ж взявся Старий Новий рік і які традиції цього свята збереглися донині, сьогодні з'ясуємо. Про це ми поговоримо із нашою гостею, яка вже завітала в нашу студію. Ірина Романюк, фольклористка у прямому ефірі «Файний ранок». Доброго ранку і Христос народився. Славімо його. Дякуємо і вас. Отож, звідки ми взяли той Старий Новий рік? Цікава така історія почалася ще, напевно, у далекому 16 столітті, коли папа Григорій XIII запровадив новий календар. Як ми знаємо, це григоріанський календар, це те, що ми говоримо за новим стилем. А що ж таке старий стиль? Старий стиль – це юліанський календар. Відповідно, виникла різниця в відстані 13 днів – 1 січня і 13 січня. За старим стилем – 13 січня, тобто за юліанським календарем – Старий Новий рік. Угу. Новий рік – так. А чому Новий рік 1 січня? Тому що це ще цар Петро І в 1721 році вирішив, як Європа, святкувати 1 січня Новий рік. Угу. А що ж було ще швидше? А швидше було давні язичницькі часи, коли Новий рік логічно святкували навесні, коли все розквітає, оживає, пробуджується природа. Що ми співаємо напередодні Нового року традиційно? Щедрівки. Так. Угу. А яка найвідоміша щедрівка? Щедрівка прилетіла. І що там робиться? Ластівочка прилетіла. Звідки взимку в нас ластівочка взялася? Ну так, логічно. Чому ще одна відома щедрівка? Ой, сива та зазовенька. Угу. Тому що птахи прилітають в нас в березні, коли і завжди співали щедрівки. Тобто щедрівки – це новорічні пісні, які співали на Новий рік, тому там і прилетіла ластівочка. Угу. Ще один доказ початку, що 1 березня – це Новий рік. Скажіть, будь ласка, мені септембр – це який місяць? Вересень. А септа – це латинська, от музиканти знають, септима – це є число 7. Якщо ми почнемо рахувати вересень, серпень і назад, ми дійдемо перший місяць – це є березень. Ось так у нас Новий рік був і в березні навесні, і зараз ми святкуємо. Цілий рік можна святкувати Новий рік, ні? Так. А напередодні, якщо ми говоримо про традиції, то перед Новим роком, 13 січня, тобто вчора, був такий дуже гарний, існувала традиція водити маланку. Це надзвичайно цікава традиція, яка в Україні поширена на Буковині, на Поділлі, на Галичині. Тож, хто така маланка і для чого її водили? Зараз, звичайно, це розважальний елемент, це такі карнавали, які влаштовують чернівці. Наша Горошова має славитися своєю традиційною маланкою. В Тернополі, я думаю, теж ми зустріли 13 січня маланку. Маланка – це переодягнений парубок в дівчину, так, і водять його. Хлопці теж переодягнені на дівчат. Водять по хатах, де є неодружені дівчата, починаючи від 13 років. І кожна дівчина вже чекала, коли їй буде 13 років, для того, щоб перетанцювати з маланкою. Адже якщо маланка перетанцює з тобою, то те дає шанс, як то заклинає добру долю і щасливе одруження. А дівчата передягались у Василя. Дівчата ставали чоловіками. Для чого була така плутанина? Тим більше, це не просто переодягання, це вивернуті кожухи, це роблення, готувалися до них цілий рік. Буковина, гуцули, вони робили такі маски з дерева, надзвичайно якісь такі химерні ці обличчя, дивокуваті. Тому що вважалося, що саме в цей період, саме в січень місяць, коли ми святкували народження сонця, це сонце у нас маленьке, тому що це найкоротша ніч. І потрібно було заплутати ці темні сили, щоб сонечко росло, розквітало, давало нам тепло. І для того, щоб ці сили не давати їх збити з пантелику, заплутати геть, для цього робили ці передягання, робили ці химерні маски, щоб для цього дзвіночки, брязкальця, калатала, шум, гам для того, щоб відлякати оці от темні сили. Для цього і водили маланку. І ще одна цікава така традиція – водити козу. Сьогодні ми, до речі, її, збігаючи, якась спойлер наперед, ми її побачимо. Коза вмирала і воскресала. А чому коза мала вмирати і воскресати? Тому що коза – це якраз уособлення оцього циклу, що зараз нас замерло, зараз зима, але прийде весна, і все воскресне, і все почнеться знову. Угу.
А в яких ще країнах святкують Старий Новий рік? Ну, Старий Новий рік, так як сильно не можу сказати, ну, збереглася традиція в Білорусі, там, Боснія, Герцеговина. Вони також залишаються елементи цих традицій наших обрядів? Ну, обряди – це є дуже давні. Звичайно, звісно, що вони ще сягають індоєвропейської десь спільноти. І, звичайно, що багато от, румуни, як то Буковина, туди теж мають такі цікаві обряди з масками і з переодяганнями. Ще що можна додати, що це, як я вже говорила, народження сонця, а це в нас 7 січня, якби за старим стилем, за старим юліанським, це в нас 25 грудня. А що ми знаємо, 22 грудня це якраз день зимового сонцестояння, коли найкоротший день і найдовша ніч. А на 13 січня святкували давні-давні, як то кажуть, ще це спільнота така індоєвропейська, святували народження місяця. І це є дуже такий цікавий теж, я доказ наведу зараз, 14 січня сьогодні ми всі вшановуємо пам'ять Василя Великого, одного із найбільших засновників отців церкви. Василя. Ми сьогоднішній день знаємо як Василя. А ось місяць індоєвропейською назвою називався Уаціль. І вареники, які ми робимо в ці дні, вони на що подібні? Такі півмісяці гарні. Вареники індоєвропейські, ми говоримо на Галичині, як не вареника, що ми кажемо? Пироги! А пиріг перекладається як хліб місяця. І от Юрій Федькович записав теж один з таких доказів, коли хлопці водили маланку, то співали пісню, що «Ти наш місяць у нас королю, красна маланка з тобою, і з тобою, і з собою, ясна зоря над головою». Пані Ірино, а що не можна робити у цей день? Тому що, знаю, є ще така низка правил, так би мовити, так? Ну, 13 січня, скажу, що можна було. Цікаве таке, що хлопці, це був для них ще один шанс послати святів, що цікаво. 13 січня це був, якщо дівчина відмовила там на покрови, до покрови і дала гарбуза, то 13 січня він міг ще раз таки спробувати другий шанс. І цікаво існувала традиція, від свят вечора до Старого Нового року не можна було виносити сміття з хати. А сміття збирали і підпалювали цей дим, вважався цілющим і обкурювали дерева для майбутнього врожаю. Що, знаю, не можна брати або давати в борг? Так, ну, різноманітні такі, це вже як то повір'я. І ще от, що кози, ну, взагалі наші всі традиції, вони є в основі свої аграрні землеробські. І от коза, яка є, це теж елемент плодючості, бо вона там тупотить рогами коле, хвостом маше, і все йде до того, щоб була плодюча, родюча земля і добрий врожай влітку. Я от спостерігаю за кулісами. Колядники до нас вже прийшли. Дозволите заколядувати? Дозволимо. Проходьте. Добрий вечір тобі, Пане Господарю, радуйся. Різдвом Христовим вас поздоровляєм і віддаєм уклін. Здоров'я, щастя вам бажаєм і радості усім. Нехай минає вашу хату все горе і все зло. Нехай засяє в цій оселі мир, радість і добро. Народився Бог на саня. Прийшли лемки у кресанях і принесли місяць хрусть.
Тешуте, срібла стань, стелиця сріблиста путь, на тих санях син незнану, дитя Боже повезуть, дитя Боже повезуть. Тешуте, срібла стань, сняться різляні сни, на тих санях ясна пані, очі наче у сарни. Очі наче у зерни. Тешуте, срібла стань, крутиться довкола стріл, на долоні у Марії місяць золотий горів, місяць золотий горів. Тешуте, срібла стань, Христос се рождає! Славімо Його! Славімо Його! Дякуємо вам, пані Ірина. Ірина Романюк, фольклористка. Дуже вдячні за таку прекрасну атмосферу. Я хочу сказати, у мене мурашки по шкірі. Справді дуже класно, коли з такою колядою. Не просто от, щоб по 14 січня, щоб ви нам ще до 19-го ходили отаку. Кожного дня ми були б не проти. Дякуємо вам. Ми ще з вами не прощаємося, тому ми з вами зустрінемося ще о 8:05. Так, буде така невеличка постановка. Що саме ви побачите, друзі, згодом. Ну, а зараз, друзі, ми продовжуємо наш ефір файного ранку. Святковий ефір, так. Тому що весь час музика, танці і співи. Тому до вашої уваги композиція від Луїка «Карпатські квіти». Дивимося.